теж Теженька знайома, я йду вже перший клас. Пролунав шкільний дзвінок, всіх зібрали до школи. Це наш перший дзвінок, бо ми з вами від сьогодні вже хто? Першокласники, школярі, так? А давайте кожен пошепки скаже своє ім'я. Раз, два, три. Іван! У вас, я бачу, українська мова, буквар вже є, да, на столах? Так. Як у вас настрій? Свідково, хвилюєтеся? Так. Чи дуже хочеться спати, я бачу, хтось та зіває? Ні. Це нове доросле життя у вас, нові такі кроки. Хай у вас все складається, бажаю вам, щоб вам було тут весело. І щоб все-все складалося із друзями. Так? Так і буде, чи ні? А? A vim emoção. Parte Marik e nós sentimos prime. E no Rachel Kishnev. Cine sunt profesori? Cine o să le predea elevilor? Profesoria să fie din Ucraina. Tot refugiați. Da. У нас є предмети изучения тільки на українському язикі і дополнительно 3 часа румынского языка в неделю. Ці обстоятельства, які постигли нас, українців, заставили нас понять, що не нужно бояться. Всегда тільки вперед, всегда найдутся возможности, всегда найдется решение проблемы, даже если кажется, что эта проблема не решаема. Рада, что она будет учиться на украинском языке, что все-таки дети не забывали свой язык, историю и нашу культуру, поэтому для нас это очень важно. Сколько уже времени вы в Молдове? Мы в Молдове около года. Уже себя как чувствуете? Ну, уже так привыкли, освоились. Очень благодарны тому, что Молдова принимает наших детей. Они могут себя чувствовать как дома, что они могут продолжать обучение на родном языке.